Я також був на цій зустрічі, про яку говорила Ірина Володимирівна, і дійсно наша спільна позиція, незважаючи куди б ми належали, перше – це звільнення заручників, що люди повернулися додому. Що стосується питань безпеки і політики, нам зробили пропозицію, яка дійсно виглядає не лише більш жорсткою, а більш короткою в часі. Що нам пропонується, що Путін оголошує перемир'я на тиждень спочатку в трьох пілотних зонах, а ми за це повинні змінити дуже швидко Конституцію України, конституційний лад, звести особливий статус, оголосити вибори на Донбасі і оголосити амністію. Це, звичайно, рівноцінний обмін, і тому радикальна партія весь час говорила, що Мінські угоди працювати не будуть в такому вигляді. І зараз я бачу, що у нас є консолідована більшість, що до повного виконання всіх безпекових пунктів ми не будемо виконувати політичні пункти. І це вже не лише точка зору опозиції, на сьогодні це точка зору і президента, який це говорить сьогодні. О якому більшості парламентському зараз говорите? Якщо зараз постане питання голосування в третьому читанні за Конституцію з особливим статусом, я не дам гарантії, що буде більше 100 голосів. І це правильно. Так, те ж саме стосується за голосування за вибори на Донбасі або за особливий статус.